Це жовтневий випуск новин Острозької академії та я, Іванна Костюк. Вітаємо вас! Місяць жовтень розпочався зі святкування Дня академії. 9 жовтня Острозькій академії відзначили 20-ту річницю відродження університету. За цей недовгий час академія пройшла шлях від маловідомого колегіуму до національного університету, де випустила більше 4 тисяч випускників. Саме святкування традиційно розпочалося із молебеню, опісля в академічному парку ректор та гості свята вітали студентів з Днем університету. Вітаю вас, вельмишановні пані і панове, високоповажні наші гості, дорогі любі мої студенти, викладачі, співробітники. Я щиросердечно вітаю всіх нас з 20-ю річницею Національного науково-дослідного університету Острозька академія! Також відбулася екологічна акція «Шануємо українську державну символіку», під час якої в університетському парку висаджували кущі у формі герба України. Ще одним моментом святкування стала презентація роялю «Бостон». З цієї нагоди до академії на свято приїхала заслужена артистка України, піаністка Волинської обласної філармонії Етела Цуприк, яка виконала концертну програму. Під час святкування студенти провели патріотичну акцію «Україна єдина». Спудеї, тримаючи в руках прапори з назвами та гербами областей, звідки вони родом, утворили живу карту України. Мене переповнюють позитивні емоції, щастя, радість. Типу, я тішусь тим, що і радий за те, що я живу в Україні і я можу гідно передати свої почуття за допомогою флешмобу. Також під час святкування започаткували проект «Вишита Острозька Біблія», до якого могли долучитися усі охочі. Першу літеру вишив ректор академії. Самі студенти також брали участь у цьому проєкті та вишивали візерунки і навіть букви на сторінках Острозької Біблії. Бог місто Острог вибрав для особливої цілі. Він вибрав для свого слова, для святого письма. Тут Біблія перекладалася, тут Біблія друкувалася, і вона тут має вишиватися. Цьогорічний день університету не обійшовся без традиційного ярмарку пасіки в академічному парку. Під час ярмарку відбулися виставки рукоділля художніх та фоторобіт, продавали мед та сувенірну продукцію символіку університету, проводили конкурс на кращий костюм бджоли, пригощали стравами української кухні, виступали художні колективи університету та проводили аукціон балів викладачів. Цьогорічною новинкою на ярмарку став розіграш срібного персня академії. Хочу привітати всіх студентів, викладачів та працівників цього найкращого, реально найкращого вузу в Україні і побажати їм, ну, звичайно, сили, моральної сили, фізичної сили для того, щоб гарно вчитися, гарно працювати і до самовдосконалюватися. Упродовж святкування в мистецькій галереї університету працювала виставка «20 років нової історії», де експонувалися роботи, присвячені відродженню академії. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії. Про основи технологічного бізнесу говорили студенти Острозької академії та місцеві підприємці на першій зустрічі учасників Острозької академічної бізнес-школи. Детальніше у сюжеті Лесі Хом'як. 15 жовтня в Острозькій академії пройшла зустріч з бізнес-експертом Денисом Довгополовим. Це був перший захід від Острозької академічної бізнес-школи, куди прийшли не тільки студенти університету, а й місцеві бізнесмени. На лекції гість розповідав про основи технологічного бізнесу. Зараз ми пішли ще вище. Ми зараз більше говоримо об інноваційному бізнесі. Там немножко інші економічні закони грають, і тоді вже опускатися на бізнес, построєний на інтелектуальній собственності, значительно проще, а в IT-бізнес ще проще. Організатори зустрічі зазначають, що Острозька академічна бізнес-школа щомісяця буде проводити такі лекції. Своїми враженнями від зустрічі з Денисом Довгополовим ділиться студент 3-го курсу спеціальності економічна кібернетика. Звичайно, зародилася певна надія, що є шанс отримати будь-яку інвестицію, якщо з'явиться проєкт. Так як прийти до фінансиста і сказати йому, дивіться, у мене є програма і вона чудова, а він запитає мене про баланс підприємства, якого в мене ще немає, і про бізнес-план, якого в мене також ще немає. Тобто мій проєкт прогорить. А там люди, які готові мене послухати і готові зрозуміти і побачити. Розпочала роботу третя в Україні неформальна студентська лабораторія журналістики J-Lab. Наталія Середюк, детальніше. Практичний досвід, цікаві знайомства і втілення власних ідей.
Такий стартовий пакет можливостей пропонує перша на Рівненщині журналістська лабораторія. Вона почала функціонувати на базі Острозької академії 13 жовтня. Долучитись до роботи в JLab можуть всі бажаючі, незалежно від віку чи професійного спрямування. JLab насправді дає багато простору, багато можливостей, і JLab дає ресурси. Одне з найважливіших, що дає власне лабораторія, це досвід. Структура журналістської лабораторії багато змінювалась і трансформувалась. Робилось це задля зручної роботи її резидентів. Наразі архітектори JLab роблять акцент на організації тренінгів від відомих журналістів, блогерів та редакторів. Найперше, це постійна журналістська практика в нас на академії, в нас в академії. Тобто вам не треба буде кудись там їхати, тратити свої гроші на проїзд або на проживання в Києві, Львові або за кордоном, а це все реально робити тут. Запитаю таким чином, дам вам відповідь на те, що зараз ми налагоджуємо зв'язки з реальними редакціями видань, радіостанцій і телеканалів як таких. І ви... як студенти академії матимете змогу працювати напряму з ними. Студенти-журналісти можуть працювати в JLab над власними курсовими та дипломними проектами. Але креативний колектив і можливість самореалізувати зацікавила і чимало студентів інших спеціальностей. Так, я б дуже хотіла спробувати, тому що, правду кажучи, ідей багато, але от вони, як то кажуть, десь собі лежать там в шухляці, чи як, а от для реалізації їх треба, як то кажуть, колектив, треба аудиторія, треба ресурси там так само. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії. Одним із перших запрошених до JLab гостей стали редактори видання Daily Press, Вірджинія, Сполучені Штати Америки. Спочатку вони зустрілися зі студентами академії, а потім дали майстер-клас для резидентів журналістської лабораторії. Є деякі невеликі відмінності, але вони нівелюються тим, скільки у нас спільного. Ми робимо одну і ту ж саму роботу, але в різних умовах. Зважаючи на те, що ці умови є надзвичайно відмінними, особливо в теперішній час, дуже важливо пам'ятати, що ми робимо одну і ту ж саму роботу, і ми більше разом, ніж нарізно. Днями до академії завітали Лілія Гриневич, Мустафа Найєм та Андрій Садовий. Мустафа Найєм розповів про причини свого рішення піти у політику, а також про журналістів у політичних процесах загалом. Львівська міська адміністрація в особі Андрія Садового та Острозька академія підписали угоду про можливість проходження там практики та стажування острозьких студентів. Битва факультетів – найочікуваніше студентське свято жовтня. Гумористичне змагання між усіма факультетами академії відбулося на сцені культурно-мистецького центру. Протягом 2 годин 6 команд демонстрували свою дотепність у 3 конкурсах. Фрістайл, фоторозминка та біатлон. До фіналу потрапили 3 команди – збірна факультету міжнародних відносин, КВН-команда «Дякую, ПІМ» та КВН-команда «ЗЕФ» – збірна економічного факультету. Це був жовтневий випуск новин Острозької академії. Побачимось у листопаді.